Всім привіт! Ми добралися до брендів, які часто попадають нам в ремонт, але це зношені речі, тобто речі, які вже певний період часу прожили. Так? А от попали речі, просто я вам хочу показати, як виглядає справжня брендована річ від справжнього італійського виробника. Дивіться, перше, що ви повинні звернути, коли купуєте таку річ в магазині. Вона завжди має упаковку не з паперу, целофану, кулька, а це завжди натуральна тканина, натуральний мішечок, на якому вибитий логотип бренду. Це обов'язково. Він не вишитий, він саме вибитий. Тобто це є прес, фарба, які гарно оце все зроблено. Тепер щодо самих сумок. От попалася сумочка така Прада, так? Це все брехня, що вони там всі робляться з екошкіри. Це дуже рідко, це є дешевий сегмент. В основному це є шкіряні речі з вставками, в даному випадку з тканини, так? Гарної тканини. Логотип. Логотип завжди присутній на тильному лиці сумки. Це обов'язково. Далі. Будь-яка фурнітура є брендована. Тобто, бачите, логотип вибитий на фурнітурі. Будь-який замочок є фірмовим. Тобто це є фірма або в даному випадку Рірі, Швейцарія, або ЮВК Японія. В будь-якому. Далі. Підкладка завжди фірмова. Тобто на підкладці завжди написано. Логотип бренду є. Логотип бренду всередині. Він обов'язково мусить бути або прибитий, або пришитий так, що його не підробиш. Крім цього, це є великі логотипи. Є ще маленькі, які зовсім не змітні, вони десь там всередині заховані. Тобто мусить бути, як би ти не крутив. Ось він є маленький ще логотип. Тобто вони все є. По-друге, зверніть це увагу. Ми змогли просто вирізати дно. Просто вирізати дно. Нічого складного, це є суцільний кусок тканини, але ж ні, вони мусили заморочитися. Бачите, це 4 кусочка складені так, щоб тут виглядав узор. Воно фірмова річ. Тобто це оригінальна, гарна сумка, дійсно, Прада. Тобто бренд, він має бути брендом. В ньому все має бути ідеально. Якщо вам кажуть, що верх зі шкіри, низ з дермантину, вас як мінімум намахують. Це номер 2. То і фірма рідко попадає, але теж люди себе поважають. От є мішочок. Ланвін. От є їхній бренд. От є їхні замочки. Це не тяжко показати. Покажу на другому. Замочки фірмові італійські. Лампа. Made in Italia. Там написано. Всі замочки, навіть самі маленькі замочки. Для самих, як то кажуть, смаркатих хустинок. Маємо Рірі. Тобто немає ніде дешевого замка. Всюди стоять гарні. Бренд, він же тут. Так? Підкладка, я вам казав. Бачите, підкладка. Вся брендована. Вся брендована підкладка. Ну і всередині логотип бренду, він там є, його тяжко добути, я показав. Фурнітура вся гарна, мідна. Тобто, от, видно ті всі штуки, вони забиті, намертво. Потужно зроблено. Тобто, коли купляєте якісь речі, обдивляйтеся їх. Легко відрізнити підробку від оригіналу. Па-па!